У п'яту річницю початку Революції Гідності ми зустрілися з учасником тих подій Миколою Ліщенком. Він живе у селі Слобода Боринського району. Коли йшов на Майдан, чоловікові було 57. Микола Ліщенко – пенсіонер. У цьому будинку живе з дружиною. На Майдан пішов із перших днів протестів у Києві. Був там вахтами. Ще, як то кажучи, не затемніла кров на стелі після розгону. Ми вже там були в палаці. Перша зміна була перед Новим роком, і Новий рік ми зустрічали також у палаці. Друга зміна була наша у кінці січня, і третя – 21 лютого. Його дружина Ольга була проти участі чоловіка у тих подіях. Я дуже хвилювалася. Телевізор дивилася пощо цілу ніч. І дзвонила йому все. Ну, він не слухав мене, звісно, не їхав додому. Як казали, що метро закривають і вже стріляють, вже вбитий є. Я тоді взагалі дуже хвилювалася. І кажу, їдь додому, все. А він ні, я був до кінця. Коли 18 лютого прийшлося в натовпі бігти від стадіона до своєї барикади, а це тільки велика територія, то прийшлося дихати і газом, і всім. З трудом уже прибігши до барикади, то повз мене розтопіться пронесли раненого, якого в оці була то ли металева, то ли резинова пуля. Дуже багато було і донецьких, і луганських, і кримських було, так що не западна, там, і чогось точно робила Майдан. На згадку про Євромайдан фотографій чоловік не робив. Про пережити ділиться прозою і віршами. Ви за добробут і за правду полягли, але війна в державі і понині. Прийми до себе, Боже, їх усіх. І дай нам, Боже, миру на Україні. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМ.